Важко їм, але вони чітко розуміють, що оточення їм не загрожує, чітко тримають позиції і розуміють, як розвиваються події. Це війна, проти нас воює все ж таки потужний, величезний ворог. Ну там реально орда, тому що вони лізуть з усіх щілин. Техніки, навіть якщо вона радянська застаріла, все одно в них величезна кількість. Але наші військові впевнені, що ніякого оточення не буде. Вони бачать всю картину бойових дій і чітко реагують на будь-які зміни.